Єдиний марафон триває, провідні медіагрупи об'єдналися, щоб ви отримували лише перевірену та правдиву інформацію про війну, яку Росія принесла в Україну. Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Російські війська завдали понад 50 ударів по Харкову та області з артилерії та систем залпового вогню. Дві людини загинуло, 19 поранено. Кілька пожеж виникло в багатоповерхівках, на ринку та в торговельному центрі. Окупанти обстріляли селище Коротич. Ракети влучили в логістичний центр нової пошти. Тут вбито людину. Ще шестеро мирних жителів поранені. В Золочеві поранено чоловіка, зруйновано 10 будинків. Ворог намагається закріпитися поблизу Балаклії та Лозової, а в районах Ізюма та Барвінкового підрозділи російської армії наступає, щоб взяти під контроль залізничне сполучення. Однак Збройні сили України дають ворогу відсіч. Під Ізюмом підбито 3 ворожі танки, а також знищено кілька десятків окупантів. А холодноярівці з 93-ї бригади покарали нелюдів із 64-ї окремої мотострілкової бригади Російської Федерації. Саме вони катували мирних людей у Бучі. Їх знищено, цих окупантів, і їхню техніку. Також збито російський винищувач Су-35. На Одещині ситуація повністю контрольована, втім ризик ракетних ударів з моря та окупованих територій залишається високим. Українські захисники готові дати гідну відсіч ворогу, якщо той наступатиме з так званого Придністров'я. Минулого ранку хвилі винесли на Чорноморське узбережжя 2 морські міни. На щастя, ніхто не постраждав. Співробітники Бюро економічної безпеки виявили на Одещині 300 автівок, які належать підприємцям з Росії та Білорусі. Їх націоналізують. Напередодні Великодня місцева влада попередила про важливість дотримання комендантського часу. Комендантська година 23 квітня триватиме з 23 до 5 години ранку 24 квітня. Після завершення комендантської години прошу усіх жителів області не наражати себе на небезпеку та не скупчуватись у місцях проведення пасхального богослужіння. Сьогодні о 10 ранку українська сторона сподівається таки розпочати евакуацію людей з Маріуполя. Про це повідомила віце-прем'єрка міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Уже кілька днів Росія зриває відкриття гуманітарних коридорів. За інформацією Ірини Верещук, лише на Азовсталі перебуває приблизно 1000 цивільних. Серед них – жінки, діти та люди похилого віку. З Луганщини, де зараз триває активна фаза боїв, продовжують евакуйовувати місцевих. Напередодні вивезли 70 людей. Росіяни обстріляли автобус з біженцями, поранені хлопець та немовля. Але 25 пасажирів дістались безпечного місця. Їм надають допомогу. Ще 45 людей з Лисичанська переправили в Дніпро. Євросоюз вимагає негайно відкрити гуманітарні коридори від Азовсталі та інших районів Маріуполя. Таку заяву оприлюднив глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Уже кілька тижнів світ є свідком жорстокого незаконного нападу Росії на Маріуполь, що призвів до масштабних руйнувань міста, зазначив він. Незважаючи на бійню, влаштовану Росією, у Маріуполі залишається понад 100 тисяч мирних жителів, а близько 1000 людей, можливо, сховалися на металургійному заводі «Азовсталь». Тож, має бути забезпечений вільний та безпечний доступ для тих, хто надає гуманітарну допомогу відповідно до основних принципів прав людини та міжнародного гуманітарного права. Росії варто було би подбати про права російськомовних на власній території, де нема свободи слова, вибору, не існує права на іншу думку, процвітає бідність, а людське життя нічого не варте. Так Володимир Зеленський відреагував на новину, яку поширюють окупанти. Мовляв, їхнє завдання – встановити контроль над півднем України та вийти до кордону з Молдовою, бо саме там начебто порушуються права російськомовних. Насправді ж, для багатьох російських військових війна в Україні – це привід вкрасти хоча б щось, що нагадує нормальне життя, певен президент. Знаєте, як раніше говорили про найбільшу мрію – побачити Париж і померти. А від їхньої поведінки тепер просто шок, бо їхня мрія тепер вкрасти унітаз та померти. Що ж, це тільки підтверджує те, що я вже неодноразово говорив, російське вторгнення в Україну передбачалося тільки як початок. А далі вони хочуть захопити інші країни.
Партію самохідних гаубиць уже незабаром надасть Україні Франція. Йдеться про самохідні артилерійські установки «Цезар» дальністю 40 кілометрів. Вони знищують живу силу супротивника чи артилерійські батареї. У Парижі, у Елісейському палаці повідомили, українська армія зможе їх використати з початку травня. А незабаром до Франції прибудуть 40 українських військових, яких навчать користуватися цією артилерією. Кількість бойових одиниць поки не називають. Французькі «Цезарі» стануть хорошим доповненням до артилерії, яку нададуть Україні Нідерланди, а саме самохідних «Панцергаубіц-2000». Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який перебуває з візитом в Сполучених Штатах, зустрівся з держсекретарем Ентоні Блінкеном. Говорили про підтримку України. Шмигаль розповів, що зупинити російського агресора найбільше нам потрібні для того, щоб зупинити агресора, нам потрібні 4 речі: зброя, санкції, фінансова підтримка та європейська перспектива. Блінкен відзначив, нинішній візит високопоставленого українського посадовця під час війни ще одне свідчення, що Україна буде набагато довше, ніж Володимир Путін. Також держсекретар запевнив, Штати продовжать підтримувати Україну. Ми продовжуємо працювати над підтримкою України, над наданням того, що потрібно у військовому, економічному та гуманітарному плані. І я хотів би почути, що іще ми можемо зробити, аби допомогти Україні у боротьбі за незалежність і суверенітет, боротьбі, в якій Україна переможе. Ми вдячні вам, вашому народу і вашій країні під час кривавої війни. Росіяни чинять воєнні злочини у нашій країні, але нас підтримує цивілізований світ. Ми відчуваємо це і ми абсолютно впевнені, що переможемо. Іншого шляху немає ні у нас, ні у всього цивілізованого світу. Західні країни можуть погодити гарантії безпеки для України, які зроблять її невразливою для атак у майбутньому. Однак навряд чи це буде принцип 5 статті НАТО, коли напад на одного – це напад на всіх, заявив британський прем'єр-міністр Борис Джонсон. Київ під час переговорів з російською стороною наполягав, щоб були зафіксовані гарантії безпеки для України. Тобто, якщо хто-небудь нападе на Україну, гаранти мають упродовж 3 днів провести консультації та забезпечити необхідну допомогу – озброєння, війська та закрите небо. Однак Джонсон пояснив, гарантії можуть включати постачання зброї, навчання українських військових та обмін розвідданими. І це, на його думку, дозволить Україні відбити напрагнення агресора атакувати. Це не будуть точно такі ж гарантії, як у статті 5 статуту НАТО. Та я сподіваюся, що це дозволить українцям бути впевненими, що їх територія настільки укріплена, що буде неприступною для подальшого нападу з боку Росії. Від наслідків російської агресії звільняють поля на Черкащині. Область у десятці тих, де розпочалася посівна, але в першу ніч повномасштабного вторгнення ворог завдавав ударів по військових об'єктах. Снаряди розлетілися далеко по околицях. Піротехніки ДСНС обстежують кожен сантиметр сільгоспугідь, адже нині цінний кожен гектар. Десант рятувальників зі спецобладнанням та автомобілями на цьому полі не випадково. Завдання саперів – виявити і знищити снаряди. Наслідки ворожого нападу. Між саперами дистанція 2-3 метри. Пам'ятаємо за заходи безпеки під час розмінування території. Безпека понад усе. Остання настанова піротехнічному підрозділу. З лопатами і металошукачами. Сантиметр за сантиметром обстежують поле. Металошукачі не замовкають. На кожному кроці – снаряди чи уламки. Це елемент зажигательного боєприпасу. Реактивними боєприпасами всіяне майже все поле. Це бойова частина буде реактивного снаряду «Град». Роботи на Черкащині тривають від початку повномасштабного вторгнення. 24 лютого область однією з перших зазнала ударів ворожих російських ракет. Тому що тут був викид великих боєприпасів, які були спровоковані нашим сусідом Росією. Вони вдарили і боєприпаси розлетілися на великій території. На цих полях площею 110 і 105 гектарів фермери мали цього року посіяти сонях і кукурудзу. Та ворог плани зламав. Аграрії сезон вже втратили. Після повного розмінування оброблять поле гербіцидами, щоб не заросло бур'янами. Натомість цьогоріч збільшили посів ярих культур і планують розвивати овочівництво. Та збитки все одно будуть колосальні, відкриється орендар.
Звичайно, людям ми будемо виплачувати орендну плату і, відповідно, в державу платити податки. Тому, звичайно, це буде колосальний збиток. Загалом Черкащина перетнула екватор посівних робіт. Тут цінний кожен гектар. За попередніми підрахунками, очікують збільшення посіву технічних культур майже на 5%. Ми у цьому сенсі перерозподілили навантаження в різного роду сортів і видів зернових культур. Таким чином, сподіваючись, що врожай наразі буде достатньо добрим. Сапери ДСНС працюватимуть до повної очистки територій. Вже перевірили і убезпечили в регіоні 7 тисяч гектарів полів. Наполегливо просять жителів не брати до рук невідомі предмети і боєприпаси, а довірити цю справу професіоналам. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV. Єдині новини. Виплати від держави внутрішньо переміщеним особам обмежать. Про це повідомила міністерка соціальної політики Марина Лазебна. За її словами, гроші будуть отримувати лише ті переселенці, які проживають у зоні бойових дій і не можуть туди повернутися. А також ті, у кого пошкоджене майно. Виплати тим, хто повертається додому у безпечні місця, припиняються. Нові правила починають діяти з травня. Безкоштовне водійське посвідчення за 3 місяці. У Дніпрі одна з автошкіл на безоплатній основі навчає водінню жінок, які вимушено залишили свої домівки. Лекції з теорії відбуваються дистанційно в онлайн-режимі. Все, аби жінки могли швидко та впевнено перевозити свої родини у безпечні місця. Послуга набирає неабиякої популярності. Заявки подали вже 200 претенденток. Я не провожу. Нормально, нормально. Давай ще кружок. Ось так інструктор автошколи Віталій навчає майбутніх кермувальниць азам водіння. Розповідає, з початку повномасштабної російсько-української війни кількість охочих навчитися їздити зросла в рази. Люди хочуть займатися водінням, потім це і розгрузка для голови. Розгрузка теж приходить, багато не працюють, приходить, да, для них це як одушина. Є дівчатки, які краще водять мальчиків, тому різниці в цьому практично ніякої немає. А це Марія, вона менеджерка автошколи, де навчають жінок-переселенок безкоштовно. Каже, сама нещодавно офіційно стала водієм. Її чоловік нині служить в лавах ЗСУ, тож без сумнівів вирішила опанувати ці навички. Завжди чоловіки, так, водії в сім'ї, але зараз, коли вони опинилися самі, це дуже важко. І ми хочемо, щоб вони теж таки стали головою своєї сім'ї, могли евакуювати себе та своїх дітей. Аби безкоштовно пройти навчання та отримати водійське посвідчення, достатньо подати заявку на сайті автошколи та заповнити анкету. Це для дівчинок, прежде всього для дівчинок-переселенок, для дівчинок, які временно переміщені лица. Для чого? Тому що вони в першу чергу столкнулися з актуальною проблемою. Нужно в срочному порядку покинути то місце, яке представляє для неї опасність, щоб вона вміла водити і швидко сіла за руль любого автомобіля. Нині автошкола працює у звичному режимі. Окрім безкоштовного навчання додалося і волонтерство. В одному з класів співробітники збирають гуманітарну допомогу. Ця допомога розрахована для внутрішньо переміщених осіб, для жінок та дітей, відповідно, тому що в нас є підгузники. Це не всі, ще багата кількість є в інших приміщеннях, дитяче харчування. Працювати і допомагати тут планують до останнього. Більше того, кажуть в автошколі, послуга безкоштовного навчання стає популярною. Заявку подали вже зо 2 сотні охочих. Денис Сінегін, Христина Вангельовскайте. Факти, ICTV, єдині новини. Напередодні на станції метро «Золоті ворота» Святослав Вакарчук та Оканельзі заспівали своїх пісень. Очевидно, це була репетиція концерту, який транслюватимуть на Великдень на всіх провідних телеканалах України в рамках єдиного телемарафону. Репертуар Вакарчук підібрав відповідно до настрою українців, які переживають війну, але водночас потребують світла на свято. Головна мета – об'єднати почуття українців, а ще зібрати гроші, які підуть на допомогу дітям війни. Напередодні Вакарчук презентував нову пісню, присвячену захисникам Маріуполя «Місто Марії».
Наразі це все. Наступний випуск всього за 15 хвилин, тож не пропустіть.